Розпочинати наше служіння, і тому я вітаю всіх в Домі Божому, в Домі молитви. В цей святковий час, коли настав час Різдва Господа Ісуса Христа, і весь християнський світ святкує, і я вітаю всіх. Христос народився. Боже великий, Боже святий, Боже мудрий і праведний, ми до Тебе приходимо. Ти в своїй великій премудрості післав Сина свого, нашого дорогого Спасителя Ісуса Христа, який народився від жони, який став під законом, щоб викупити підзаконник, щоб дати нам спасіння і усиновлення. Слава і хвала Тобі! Ми безбежно раді і величаємо Тебе, і вклоняємось Тобі, і дякуємо Тобі щиро, Господи, за Твою любов до нас, за милосердя Твоє. Дякуємо за те, що Ти нас любиш і піклуєшся про нас. І вже ось багато віків народ твій може пам'ятати це, згадувати і святкувати. Це велике для нас щастя, що ми знаємо Тебе. Благослови в цей день, сьогоднішній день, нас, кожну родину, благослови і наше служіння, щоб ми могли возвеличити і подякувати Тобі, поклонитись Тобі, Богу живому, як колись поклонились мудреці, як вклонились пастухи, щоб ми також, прийшовши собі сьогодні, прославили Тебе і вклонились Тобі, нашому Творцю і Богу нашому. Благослови наших братів, які будуть слово звіщати, всю програму, хор, який перед нами, благослови. Господи, і дай нам возвеличити Твоє велике, дивне, чудне ім'я. Тобі єдиному нехай буде хвала і поклін, наш великий, вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Брати і сестри, я думаю, що ми зараз будемо колядувати, співати перед Господнім лицем, славити Господа. Але перед тим я хотів би, щоб ми поздоровили один з одного, щоб ми могли повернутися і привітати один одного. Адже ми в Домі Божому на святі, і тому дуже приємно. Вітаю, Андрій. Вітаю, Бодік, вітаю, вітаю. У Вифлеємі нині новина. Співаємо прекрасну пісню. Thank you.
Два тисячоліття тому у зоряну ніч над Вифлеємськими полями пролунали слова ангела. Не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. По світі врочистою піснею різдвяні вітання звучать. Вони над планетою грішною про прихід Месії вістять. І ми вас цим святом вітаємо, бажаємо радості вам. Всі разом в цей день заспіваємо: дитя народилося нам. Ми прийдемо, наше сліди зібрає, там небесна зінця сяє, сіл і сіл.
Сьогодні в нас різдвяне свято. Народи милий, веселися, щоб нам небесну радість дати. Син Божий в яслях народився. Хай забринять пісень акорди. Цей спів хай чує вся країна. Прославте Господа народи за те, що дав нам свого сина. Ми маємо прекрасний час святкування Різдва Христового. І тому будемо насолоджуватися, бути в спільності з народом Божим, в присутності нашого Господа. І зараз запрошуємо до слова нашого брата Даніка, який поділиться Словом Божим і закличе нас до молитви. Брати і сестри, Христос народився! Слава Богу, що Він ще продовжує наше життя. Слава Богу за те, що Його милість зливається на нас, що Він продовжує наше життя. Казали, що буде кінець світу, але милість Його велика до нас, і Він ще продовжує час спасіння. Слава Йому за це, і ми маємо ще один приємний час, приємний рік, щоб святкувати Його світле народження. За це Йому алілуя, честь, слава. Якщо би я зараз, допустимо, підійшов до любого з вас, навіть до, може, маленької самої дитини, яка вже вміє говорити, або навіть якби я вийшов за межі церкви, на вулицю, в мол чи куди-небудь, і запитав любого чоловіка, якого б я побачив, запитав, яке свято ми зараз святкуємо в ці дні, я думаю, та людина би на мене подивилася і сказала, ти звідки приїхав? Це недоречне було б, напевно, запитання. Тому що всі прекрасно знають, що ми на протязі цих днів святкуємо народження Ісуса Христа, Різдво. Коли я пригадую своє дитинство, я також чекав свого дня народження, знаєте. Коли я був менший, коли я десь пригадую, можливо, мені було років 9-10, коли я вже знав, розумів, скільки рік має місяців, скільки в місяці має днів. І я чекав свого дня народження, я з нетерпінням чекав цього дня. Я рахував дні, місяці, і для мене було це особливим днем, знаєте, я з нетерпінням чекав цього дня. Я пам'ятаю свою прабабусю, вона вже вмерла, але коли вона ще жила, одного разу ми були
прийшли до неї на день народження. В неї було день народження, і ми з внуками, з правнуками прийшли, щоб привітати її. І вона з таким здивованим поглядом дивилась на нас, каже, чого ви прийшли? Ну, якби не того, що вона не хотіла нас бачити, але вона була здивована, бачить ці всі подарунки. І ми їй кажемо, в тебе сьогодні день народження, ми прийшли тебе привітати. Для мене було це так дивно, знаєте, як це можна забути свій день народження, але, здається, старі люди, не знаю, чи в них пам'ять погана, чи що, я не знаю, але було так, що вона забула, що в неї день народження, і для неї це було, напевно, приємним сюрпризом. Але коли я підростаю, для мене день народження, вона залишається цим особливим святом, але вже не таким. Я вже не так чекаю цього дня, я не рахую кожен місяць чи кожен день за півроку, за 4 місяці до мого день народження. Але інтересна та деталь, що моя бабуся, вона, допустим, могла забути свій день народження, так? Але вона ніколи не забувала про народження Ісуса Христа. І не було такого дня, щоб такого року, щоб вона забула, допустим, про народження Ісуса Христа і не пішла в церкву, щоб йому поклонитися. Для мене було це, і я задумався над цим, знаєте, чому так? Чому моя бабуся в цьому випадку не забувала про народження Ісуса Христа? Давайте подивимося, що Слово Боже каже по цьому поводу. Давайте відкриємо Євангелію від Матфія, 1 главу, з 23 вірша, один віршик прочитаємо. Ось діва в утробі зачне, і сина породить. І назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Ці слова були сказані Йосипу в сні через ангела, який прийшов до нього. Але ще задовго до цього ці слова сказав був пророк Ісая, ще задовго до народження Ісуса Христа і до цього миті. Він сказав, що прийде Бог на землю, Бог, який створив Всесвіт, Бог, який створив кожного з нас, Бог, який створив нашу планету, в якого нема початку, немає кінця, Бог, який наповнює все, Бог, який був в своїй славі, в славі неба, ангели йому служили, все трепітало перед ним, він прийняв образ раба, стався людиною і прийшов на цей світ, щоб бути з нами. Слава Богу за це. І він прийшов на цей світ, він жив серед нас, знаєте, він служив нам, людям, коли він був в тілі тут серед нас. Він умер, щоб дати нам прощення гріхів, і він воскрес, щоб дати нам надію на вічне життя. Слава йому за це. І як ангел сказав, так і сталося. Ви вірите в це, брати і сестри? Слава Богу, так. Як Ісая колись сказав, як і ангел сказав, так і сталося. Ісус дійсно прийшов на цей світ, і він народився 2000 років тому назад. Для Йосипа, можливо, щоб повірити в це, Йосипу, допустим, ангел прийшов, да, і сказав у сні. Для мудреців це була зірка, яку вони побачили. Для пастухів це було ангели, які їм на полі з'явилися і провістили їм про народження Ісуса Христа. І ці люди, кожен із них повірили в це. І вони повірили в народження Ісуса Христа. І знову ж таки, повертаючись до моєї бабусі, знаєте, ці всі знаки колись були для тих людей, які жили в той час. Для нас в цей час знаком є Слово Боже, брати і сестри. І воно нам зараз говорить про те, що дійсно Ісус Христос колись був народився. Народився для того, щоб бути з нами. І моя бабуся прийняла це, я вірю в це. І я вірю, що більшість із нас тут, ми також віримо в те, що Ісус Христос колись народився. Народився для того, щоб бути з нами. Колись Він був в тілі. Зараз Він пробуває серед нас в Дусі, Духом Своїм Святим. І Він наповнює наше серця. І ті, хто вірить в цей знак, в це Слово Його Святе, і приймає Його народження, приймає Його світле воскресіння також. Ісус Христос народжується і в наших серцях. І тоді ми ніколи не зможемо забути те, що є Різдво, і те, що ми можемо пропустити це таке велике і дивне свято. Я хотів би заохотити нас, щоб ми ніколи не забували. Не забували про те, що Ісус Христос народився. Щоб ми не тільки згадували це, коли ми можемо побачити на вулицях украсені лампочками доми, чи знижки в магазинах, чи подарунки, чи ялинки, а
те, що Ісус Христос, Він народився в наших серцях. Він дав нам вічне життя. Він вмер, щоб простити нам наші гріхи. І щоб кожен день ми про це згадували. І за це хай буде прославлено Його ім'я в цьому служінні, в кожній коляці, в кожній пісні, в кожному вірші, бо Він достоїн цієї слави. Амінь. Помолимося. Боже, дорогий, Боже, величний і славний, Господи, слава Тобі, подякую в цей ранковий час за Твоє світле народження, Господи, за те, що Ти прийшов в цей світ, щоб, Господи, бути з нами, щоб спасти нас, Господь, і зараз Ти пробуваєш серед нас Духом Твоїм Святим. Я славлю, величаю ім'я Твоє Святе, Господь. Народжуйся в серцях ще Ти, Господь, хто Ти мене пізнав, Господь, говори до нас через Слово Твоє Святе, і в цьому служінні, і в житті нашому, щоб було прославлено не лише ім'я Твоє, бо Ти достоїн цього. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Thank you.
Була колись ніч, і була вона одна така. Бо саме її згадують вже багато сторіч підряд. У цю знаменну ніч тихий сон сповив усе кругом. Поснули натомлені дорогою люди, що прийшли на перепис населення. Виглядало так, що весь світ спокійно відпочиває, заснувши солодким сном. Але небо було якесь не таке, як завжди. Воно було урочисте і сповіщало про щось неймовірне. Бо саме тієї ночі у тиші і спокої прийшов довгожданий, обіцяний Месія, князь миру, Бог Еммануїл. Родився в таку саму ніч, не було лиш снігів заметілі, щоб з убогим йти пліч о пліч, щоб любов показати на ділі, зіроньки мерехтіли вгорі, тихо місяця тінь там блукала. Тільки ангелів пісня свята, світ старий до життя закликала. Пісню слави тепер чую я, пастухів бачу світло в печері, і чудова мелодія та додавала. Слави тепер чую я, пастухів бачу світло в печері, і чудова мелодія та додавала не раз сили віри. Чи він знав, що чекає його, і чому йому дано родитись? Світ захоче розп'яти його і жорстоко над ним наганьбитись. Чи він знав, що з гуртом рибаків поведе увесь світ за собою, і що через багато віків ми підемо стежиною тою. Про це ангельські хори співали,
Радійте, всі люди! Христос народився! Сьогодні на землю дитятком прийшов, а в цьому дитятку сам Бог воплотився, щоб кожен із нас в Христі щастя знайшов. Всі ангели в небі сьогодні співають «Осанна Ісусу! Він славе вінець!» Всі сили небесні Отця прославляють, Він Альфа й Омега, початок, кінець. Сьогодні співає вся наша планета, сьогодні на землю Спаситель прийшов. О, браття і сестри, Христа прославляйте за щастя спасіння, за вірну любов. Радійте, всі люди, радійте, співайте, шукайте в Ісусі спасіння своє. На Божу дорогу дітей наставляйте, наповніть любов'ю все серце своє. Amen.
важко так в цю ніч всім спать. Горять свічки, все горять. Може, ми не згадали щось серед дарунків і вогнів, і серед прибраних столів. Це ще не все, чи думав ти, чи ні. Чи згадали про народженого Бога, Бога святого? Чи згадали на Різдво? Кохав за побожність, чисту душу і погляд ясний. Але раптом удар, чи ж можливо так було помилитися в ній? Міркував, за яку ж то провину? Тож, напевно, таки неспроста, палко мріяв про власного сина, а натомість осміяним став. Ледве стримував серця ридання, шепотів лиш одне: не прощу. Вщент розбиті усі сподівання. Хай йде собі геть. Відпущу. Трохи втішився. Біль. Можна і спати. Але в серці намір твердий. Але ось. Ти не бійся Марію прийняти. В сні до нього проказує хтось. Кожне слово в душі карбувалось. Він впізнав голос свого Ягве. Знай, від мене усе оце сталося, мого ж сина Ісусом назвеш. Більше вже не шукав він провину. Знав, напевно, усе неспроста. Мріяв бавити власного сина, але батьком Господнього став. Добре в серці бажання плекати, але десь... На перетині мрій буде вибір
і треба обрати, Божий намір здійснити чи свій. Усе проходить, рік, як день спливає, хвилину косить вправно марнота, а з Віфлеєма зірка осяває стежинку до Голгофського Христа. Вдивлялася у очі. Вона вже мати. Господи, ось він!
промінчиком надії засяє серед ночі її кровинка, милий, рідний син. І пахло немовлям у яслах свіже сіно, дитячі очі, як гірська вода. Але не знаєш ти, що то не очі сина, то вічність тобі в душу загляда. То сущий Бог невинним поглядом дитини таємних душ торкається людських. Він зазирне у душу князя і сиротини, у душу грішних і святих. Не раз із тих очей сльоза тремтливо сплине, розбившись об жорстоке розіпни, ти тішишся, Маріє, сном земного сина, а він ще дивиться поки що мирні сни. Твоє дитя ходитиме по морі. Знала ти чи ні, що це немовля відновить людські долі? Чи могла ти, Марія, знать, твій буде син спасать? Кому життя дала ти? Дай сам тобі життя. Очі знала ти, що твоє дитя сліпим відкриє очі. Знала ти чи ні, що це немовля зупинить бурі ночі? Чи могла ти, Марія, знать, твій син на небі? Що в руках насправді тримала Бога ти? Чи знала ти? Розв'ять сліпі, почують глухі, мертві оживуть. Підуть криві, крикнуть німі, йому складуть хвалу. Очі знала ти, що твоє дитя Господь всього творіння. Знала ти чи ні, що це немовля несе у світ спасіння? Чи могла ти, Марія, знать, що син твій є святий, що мирно сплячий хлопчик це є сам Бог? Свят, або свято вже прийшли. Ми читаємо, вспоминаємо цю історію. Це велике благословіння, яке сталося багато років назад, коли сам Син Божий спустився на землю, щоб бути
посеред нас. І читаючи цю історію, якось Бог цей рік звертав мою увагу набагато більше до не тільки до цієї історії, як Ісус народився, а до сім'ї Ісуса. Не знаю, може, із-за того, що Бог мене благословив, і ми могли поженитися і почали вже свою сім'ю. І якось читаючи це, Бог мені показує і вчить мене багато із сім'ї Ісуса, із Йосипа, Марії. І зараз би я хотів, щоб ми трошки розглянули дві людини, які приймали, які були там, коли це все траплялося. Це Захарія і Марія. В них сталося дві дуже похожі події. До них двох прийшов ангел. І давайте ми відкриємо наші Біблії, Луки, з першого розділу. Начнемо читати з 11-го вірша. Перед тим, як ми будемо читати, я просто хотів поділитися з Захарія. Хто був Захарія і хто була Марія. Захарія був священник. І це просто те, що написано у цих пару розділів в Луки. Захарія – це був священник. Був чоловік Елізавети, праведний перед Богом, не мав дітей і був вже старого віку. Марія була дівчина. І перший раз цей рік я знав, що багато вчених, багато тих, хто вивчають історію, культуру Ізраїля, говорять, що Марії десь було від 14 до 16 років. Це, I mean, that's younger than most of the girls here. Якщо Марія була така ще молода. Вона була заручена до Йосипа, була благодатна, благословенна, покірна і боялась Бога. Тепер давайте відкриємо наші Біблії і будемо читати. З 11-го вірша. «І з'явився ангел йому, тобто Захарії, Господній, ставши праворуч кадильного жертвенника. І стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав». Приходить ангел до Захарії, і Захарія починає боятися. Приходить у нього страх. Тепер читаємо з 26-го вірша, це як приходить ангел до Марії. «А 6-го місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місце, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена за мужа була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидого, а ім'я діві Марія. І війшовши до неї, промовив, «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословена між жонами». Вона ж затривожилась словом, та й стала роздумувати, що б значило це привітання. Приходить той же самий ангел Гавриїл і до Захарії, і до Марії. Приходить він до Захарії, і Захарія починає боятися. Приходить він до Марії, і Марія боїться. Тепер читаємо, що говорить ангел. Ангел це говорить до Захарії. А ангел до нього промовив. «Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлізавета, сина породить тобі, ти ж даси йому імені Іван». Тепер читаємо, що ангел говорить до Марії. А ангел промовив до неї, «Не бійся, Марії, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш сина, і сина породиш, і даси йому імені Ісус». І майже те ж саме пророчество, що Захарія буде мати дитину, і Марія буде мати дитину. Захарія буде мати Івана, а Марія буде мати і дасть йому ім'я Ісус. Читаємо далі. І потім ангел говорить пророчество про Захарії, про Івана, а Марії про Ісуса. Захарії він говорить, і він буде на радість, на втіху тобі, і з його народження багато хто втішиться, бо він буде великий Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога, і він сам перед ним буде йти в духу і в силі Ілії, щоб серця батьків привернути до дітей, і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. А Марії він говорить про Ісуса, він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік працюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця. Так що, дається приблизно різні пророчества, але дається пророчество про сина і Захарії, і Марії. І тепер слухаємо відповідь на це пророчество Захарії. І промов Захарія до ангела. І з чого пізнаю я це? Я ж старий, та дружина моя вже похилого віку. А Марія відповідає до ангела. Як ж це станеться, коли мужа не знаю? І Марія, і Захарія двоє дають ангелу запитання. А велика різниця, яка стається після цього, це в слідуючому пророчі, який говорить ангел Захарії, і як відповідає ангел Марії. До цього ця історія йде майже паралельна. То пророкує
ангел, той же самий ангел Гавриїл і Захарії, і пророкує Марії. До Захарії ангел говорить. Ангел прорік йому відповідь. «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звісити тобі про цю добру новину. І змовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це. А за те, що вірений няв був словам моїм, які збудуються часу свого». Значить, Захарія получає пророчество і стає німим. А Марія, ангел говорить у відповідь, «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила оборне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлізавета, і вона зачала в своїй старості сина. І оцей шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія промовила, «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словам твоїм». І відійшов ангел від неї. Дуже інтересно, брат і сестри, що історія йде, або звертання, або зустріч ця йде паралельно буквально. Але щось стається, і потім conclusion цього, або кінець цього, стається дуже різним. І було б дуже інтересно зараз мати зі всіма дискусії, хто думає, яка думка, чого так сталося. І читав я багато на інтернеті різних думок, і багато що, багато хто по-різному це понімають, це приймають. Но в відповіді Захарії ми бачимо, що Захарій говорить, і з чого пізнаю я це. Захарій був священник, він був чоловік в сім'ї. Я вірю, що в Бога є оця, як по-американськи називається, hierarchy, я не знаю, як то правильно по-українськи сказати, хірархія, да? Що Бог, чоловік, дружина і діти. І я думаю, що чоловіків, священників, сім'ї Бог набагато більше спитає. І Бог набагато більше очікує від нас. І Захарія мав би знати історію. І мав знати, що Авраам вже був теж старший і все одно мав дитину. Але в цьому написано далі, що Захарія не... Ангел говорить Захарії, що ти вірений няв був. А коли ангел говорить до Марії, Марія на відповідь, як же це станеться? Марія не питається, чи це станеться, як це може статися, але Марія питається, Марія вірить і говорить, як це станеться, бо я ще дівчина і муж не знаю. І якось читаючи цю історію, якось мене Бог багато вчить цей рік про послушання і довір'я. Оце в народженні Ісуса, це от один раз, коли Ісус звертався, або Бог звертався до Марії через ангела. Після цього Бог мав тільки розговор з Йосипом. Він спочатку з'явився, як ми чули трошки раніше, з'явився до Йосипа і сказав, що він не боявся взяти Марію. Потім, після того, як Ісус народився, ангел з'являється до Йосипа і говорить, Йосип, вставай і тікай. Прийшли вони в одне місце, прожили там трошки, приходить знову ангел і говорить, Йосип, тепер ти вставай, іди туди. По дорозі туди ангел зупиняє і говорить, Йосип, ні, ще йди в третє місце. А до Марії вже більше не говорив. І послушання Йосипа до Бога, я думаю, і потім Марії до Йосипа. І цей раз, коли я читав цю історію, і коли роздумував на це все, все, що Бог вчив і мене, я би хотів залишити це для вас, для кожного з вас, що... Давайте ми будемо брати приклад із сім'ї Ісуса, і із батька, із Йосипа, із мами, із Марії. І потім виходить так, що ми читаємо 2 глава Луки, 51 вірші, і пішов він із нами, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. Був слухняний і тато, була слухняна мама, і був слухняний потім і син. І читаючи цю всю історію, Бог багато показує послушання Ісуса, як він послухався Бога, зійшов на землю, взяв це все і всіх остальних. Так що, браті і сестри, я б хотів оставити вас цією думкою. Давайте, коли ми будемо це празднувати, ці праздники, давайте ми також і побачимо сім'ю Йосипа і візьмемо це для нас як за приклад. Амінь. Ми зараз всі разом будемо співати пісню номер 155, 155 номер. У Вифлеємі нині новина, пречиста діва вродила сина. В яслях на сіні його поклала, пісню тихенько йому співала.
А після цієї пісні я попрошу дітей підготовитися. Теса розкаже віршик, Діана заспіває соло, і Толя, і Емі також віршик розкажуть. Так що, діти, будьте готові, а ми встанемо на співу. Дитятку подивитись, хоч ділунчика немає, хочу просто поклонитись. Не біда, що я маленька, і рости мені ще довго, так я вмію, я пластинка заспіваю, слава Богу. А Христос народився. Thank you.
Принесла спасіння всьому світу, полилась мелодія жива, благодать нового заповіту. А літа пливуть без вороття, день сьогоднішній уже згасає, і минуле, і наше майбуття сам Христос в руках своїх тримає. Слава Богу, небі на землі, мир всім людям і благовоління, світло засвітилось у млі, що сліпих оновлює прозріння. Полоненим воля і життя. Чуєте, Син Божий народився, цар царі, оце молодіття, світові у тілі об'явився. Хай зоря Христового Різдва принесе усе це вам спасіння, а свята мелодія жива, душу сповнить радістю, хвалінням. Спішить.
Зисот небесних уночі земля почула спів, коли заграли ангели на арфах золотих. Добра воля між людьми, мир буде на землі, і світ урочисто замер, послухать Дивний спів, спини.
Святе Різдво, о юність споконвічна, царі вклонились, зорі мерехтять, беззахисне Господнє чоловіче, в людській долоні віддане дитя. Людино, чуєш? Будь як чиста діва, віддайся в розпорядження Христа. Господнє провидіння, вічне диво, осяє шлях земний, полегшить хрест. Людино, чуєш? Будь як добрий Йосип, і славність, і невинність захисти. Ісус Христос, рожденний, нині просить любов'ю серця до небес рости. І пастушком іди в шуканнях Бога, вклонись, знайшовши, як вклонився цар. І зболіле серце, сповнене тривоги, наповнить благодаті світлий дар. Поклонюся я тобі, яка
Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Коли пресвітер виходить за кафедру, ви знаєте, що буде. А коли сюди виходить і буде повертати так, може таке бути чи ні? Ви знаєте, Різдво – це свято, як би ми не хотіли, але свято подарунків. Скажіть, хто сьогодні не одержував подарунка або не готували ще для своїх дітей, для батьків, для родичів? Ну як не є, все ж таки, тому що є в цьому символ якийсь. Дехто критикує, я не критикую. Даруйте. Даруйте навіть тим, хто не може вам віддарувати. І це буде дуже добре. Це буде по-доброму, по-біблійному, по-євангельськи. Господь Ісус Христос чи Бог Отець подарував нам такий подарунок, Господа Ісуса Христа, наше спасіння, яке ми не можемо віддати Йому. І це велике щастя. І тому я хочу сьогодні також від вас усіх, подарувати скромний подаруночок нашому брату Леоніду Троцю. Брат Льоня, ми запрошуємо вас. А чому його я вибрав? Тому що він у нас гость. І він завтра від'їжджає вже в Україну. Завтра від'їжджає в Україну і... Поки він був з нами, був нам для нас благословінням. Був благословінням великим, ми слухали проповіді, присутність його завжди, мудрі поради. І нам було дуже приємно. І тому, поки він тут був, то я вам скажу, може секрет чи не секрет для багатьох, його син, який є пастором в Луцькій центральній церкві, його вибрали старшим пресвітером по Волинській області. Отже, Славіка Троця, хто не знає, знаємо, бо він буває в нас, дуже часто бував, і нам приємно. І тому, брат Леонід, від нашої скромності ми хочемо вам подарувати ось цю відкриточку. Тут написано, ви собі прочитаєте, і даємо вам тоді можливість привітати ще церкву, і, можливо, помолимось за ваш переліт, переїзд. Добре. Дорогі брати і сестри, я дуже вдячний вам і від душі стривожився, тому що не чекав сьогодні, такого б сказати, фіналу. Я хочу разом з вами подякувати Господу, що Він такий добрий для кожного з нас. Сьогодні у вас дійсно велике свято, і, кажеться, частина неба прихилилася сюди, до цієї місцевої церкви. Ви святково одіті в такій прекрасній формі одежі. І разом із апостолом Петром, коли він був там на фаворі, який сказав слова: «Господи, нам добре бути з тобою». І де Христос прибуває, там завжди нам бути добре. Коли я вчора був на дитячому, потім частково так ходили по місті, бачив святкове місто, торжество, радість, єднання, і все сьогодні торжествує і приносить подяку. І пророк Ісаїя, він написав такі слова про Ісуса Христа: на перемогу душі своєї, що він буде дивитись з задоволенням. Він сьогодні дивиться на нас, на вас. Я хочу оставити вам побажання, ці слова, які сказав ангел для Йосипа. Йосипе, не бійся прийняти Марії. Вона породить сина, і ти дасиш йому ім'я одне Ісус, Спаситель, друге Еммануїл, що значить «з нами Бог». Хай Бог завжди буде з нами. Тривога, переживання. Не завжди так було і буде. Одні раділи, другі тривожились. Ірод прийшов в перелік, і весь Єрусалим з ним. Рахиль плаче за дітей своїх і не може заспокоїтись, тому що немає їх з ними. Рахиль плакала, і сьогодні матері плачуть. Гарячі точки, переживання, розлуки. Ворог сьогодні лютує. Але хай ці побажання, Еммануїл, що значить «з нами Бог», завжди буде з нами. Богослови підрахували, що слово «не бійся» сказане або написане більше, як
360 раз Біблії. Тобто на кожен раз, на кожен день для кожного із нас звучить слово це Господнє «Не бійся». А чому? Тому що Господь з нами. Хай Він буде перебувати завжди з нами. Від нашої і місцевої церкви, і від церков Волині гарячий християнський привіт і Божих благословінь у вашому служінні. За все дякую. Слава нашому Господу. Боже всемогутній і ласкавий, ми сьогодні стоїмо перед Тобою. Ти такий великий і чудовий, Господи, в своїх вічних обітницях. І, Господи, Слово Твоє святе сьогодні відбувається. Тому що Ти побудував церкву, і ворота пекельні не могли і не можуть її одоліти. Тому що це Слово чудове, Еммануїл, що Ти з нами перебував, і перебуваєш, і будеш перебувати воно вічне. І ми чекаємо другого приходу Твого на землю. Я дякую, Господи, за щасливі хвилини життя, які я привів разом із церквою, з братами, із сестрами, особливо і з братом Володимиром, пастором місцевої церкви, і з другими пасторами, де ми відвідували, їздили, утішалися, мали бесіди. Це чудове єднання, Господи, один з одним. А яка зустріч буде там на небі? Господи, але Ти говориш, що прихід Твій приближається, і ми повинні бути готові до приходу Твого, Твоїх хрясних благословінь на служителів, на хористів, на регентів, на цих маленьких діточок, на їхніх матерів, щоб вони, Господи, виховували їх в страхі і в Твоїй допомозі. Хай благословіння Твоє відвічне і зі мною, коли я буду виїжджати з цього місця, щоб, Господи, ці щасливі хвилини єднання, вони були перенесені і передані там для дітей Твоїх, Господи, які чекають і мого повернення. Тобі, хай лине слава, подяка за все, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий по віки віків. Амінь. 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 Добре, хай Бог благословить. Ми ще будемо молитися за вас, за ваш переїзд в кінці зібрання. Хай благословінь. Добре, сідайте, будь ласка, брати і сестри. Далі, будь ласка, програму. Коли діти приходять у світ, в небесах посміхаються зорі, і у душах світліше від неземної краплинки любові. А коли народилось дитя, спадкоємець святого престолу, на землі скільки буде життя, воно буде багате любов'ю. З нами Бог, від Різдва до Різдва. Ми не сироти, ми не самотні. Як би час не хотів, він не стер. Перший прихід на землю, Господній. Почалася епоха нова. Все прощення, добра, благодаті. Слава Богу! Лунають слова. Слава вишніх! Давайте співати. Over mountains and valleys, a landing each night, a star almost radiant light. The wise men rejoice as they journey afar to behold such a beautiful star. When they saw the star, they rejoice with great joy. When they saw the star, they rejoice. When they saw the star, they rejoice with great joy. They rejoice with exceeding great joy. When they saw the star, they rejoice with great joy. When they saw the star, they rejoice. When they saw the star, they rejoice with great joy. They rejoice with exceeding great joy. Зоря зійшла та за нею не йшли. Вона їм була, як і всі. Та вірили серцем ці три мудреці до
прийшла, серце принесла світлу радість. Ось нова зоря нам на небі зійшла, вічну радість вона принесла. Ось нова зоря нам на небі зійшла, серце принесла світлу радість. Ось нова зоря нам на небі зійшла, вічну радість вона принесла. Вона принесла зоря Христа царя. Оксамитова ніч. Так спокійно і тихо в неосяжному небі діамантами зорі. Мирно спить Вифлеєм, місто спокоєм диха, лиш гуля вітерець у небеснім просторі. Ніч Різдва, дивна ніч, десь у стайні за містом, на соломі сповитий Ісус спочиває, Йосип там і Марія. Між худобою тісно, але Божу присутність вони відчувають. Віфлеємська ніч, в полі ватра палає, пастухи між собою невквапно говорять, раптом голос з неба урочисто лунає. Не лякайтесь, погляньте на зорі, зірка, та, що ясніше від інших сіяє, народилась разом з сином Господа нині. Новину цю чудову я вам сповіщаю. Поспішайте вклонитися Божому сину. Тож і ти, друже мій, поспіши, не вагайся. До Ісуса за зіркою серцем полинь. Поклонися йому і прослав, і покайся. Він достойний того, вічний Бог наш. Амінь. Thank you.
Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Христос народився! Благословене ім'я нашого Господа! Приємно чути спів цього хору, приємно чути спів дітей, вірші, тому що світло Різдва живе в серцях цих дітей, цієї молоді і в кожного з нас. Світло Різдва покликало нас до вічної надії. І я хотів би коротенько звернути нашу увагу, так, за браком часу, назва моєї теми, коротенько, одної тільки думки, це є радість Різдва. Ми чули про служіння Різдва, ми чули про світло Різдва, про яке співав хор. І я хотів би сказати, що є радістю Різдва? Що є радістю Різдва для кожного з нас? Улюблені, чи ми не задумувалися над цим запитанням? Слова «Христос народився, славімо Його». Як чудово чути це. Але як часто люди говорять це у поспіху. Як часто люди говорять це, не задумуючись. Як вчора брат Василь вітав нас, і ми знали, що коли відповісти. Коли Христос воскрес, ми відповідали «Воістину воскрес». Коли Христос гряде, ми відповідали «Гряди, Господи!». Але як багато людей не задумується над цим великим змістом цих слів. Христос прийшов на землю. Що є справді радість Різдва? Ми говорили про подарунки сьогодні. Хто не отримав подарунка в ці різдвяні дні? Можливо, є та людина, яка й не отримала його. Але я скажу вам, більшість людей отримали подарунки. Більшість людей радіють з того, що вони мають родину, сім'ю, батьків. І це також є подарунок. Хтось скаже, що радість Різдва є в святковому різдвяному столі, який по-особливому сформований нашими дружинами, матерями, сестрами. Я б не сказав, що це є радість Різдва, яка є в нашому серці. Хтось скаже, що радість Різдва є в прикрашеній ялинці, в святковій ялинці різдвяній. До речі, скажу вам, що традиція і звичай прикрашати ялинки, вона не є християнською. І Біблія про це говорить, але не про це я хотів би говорити зараз. Можливо, хтось скаже, радість Різдва є в колядках. Так, це чудово. Молодь, колядуйте, славте Господа колядками. Так в чому радість Різдва? Дорогі мої брати і сестри, євангелист Матвій процитував слова пророка Ісаї, які записані в 7 розділі 14 віршем. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. І назвеш ім'я йому Еммануїл. І в Євангелії від Матвія 1:23 сказано, що значить з нами Бог. Радість Різдва – це є те, що з нами Господь. І якби не було Господа з нами, оце подарунки, святковий стіл, ще щось, воно би не було таким актуальним, яким воно сьогодні є. Воно все додає, воно все додає ось ту радість Різдва Христового, що з нами є Бог. Радість Різдва наповнює серця сирот і вдів. Сироти і вдови радіють, що закінчиться цей час, і вони будуть з Господом. Сироти радіють, що в них є Бог на небі. Ті, що знають Господа, а ті, що не знають, понесімо їм цю радість. Радість Різдва наповнює серця вільних і в'язнів. Вільні радіють, що вони мають цю волю в Господі, а в'язні, багато з в'язнів, надіються, що вони колись вийдуть на волю, що Господь дав їм волю там і в тих в'язницях, в тих оковах Господь дав їм волю.
що вони можуть вірити, і Він дав їм прощення. Радість Різдва наповнює серця бідних, тому що вони багатство мають в Господі. Радість Різдва наповнює серця заможних, тому що вони можуть поділитися з бідними і можуть зробити їм гарний день Різдва. Спільність Бога з людьми була споконвіку. З того часу, як Бог створив людину за образом і подобою. В Едемському саді Бог в прохолоді дня сходив і мав спільність з людиною. Але одного разу ця була запаморочена, вона була затьмяна, ось ця радість. Людей не стало. Бог йде, а людей не стало, і Він не має спільності з ними. І Він каже, де ти? Людина згрішила. Але Бог в тій ж розмові дає надію. Надію на радість, надію на спасіння. Буття 3:15, Він каже, що ось це насіння жінки прийде, і воно знищить те зло. Воно потопче, воно роздавить, розчавить, зітре голову ось тому змієві. Присутність Бога в житті людей була по-особливому. Буття 5 розділ, 24 вірш, де сказано, що Енох ходив з Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Енох ходив із Богом. Дорогі друзі, якщо ми сьогодні ходимо із Богом, то Він нас забере. І ця радість Різдва, радість присутності Божої, вона буде завжди з нами. По-особливому присутність Божа проявляється в книга Даниїла 3:25, де ось ці молоді юнаки, які стояли за віру, які стояли за віру своїх батьків, за Бога стояли, вони були вкинуті до печі огненої. Все здавалося. Але Навходоносор запитує, чи не трьох ми кидали, а чому я бачу четвертого, подібного до Сина Божого? Я бачу четвертого, який подібний до Божого Сина. Бог був з ними. Псалмоспівець Давид говорить такі слова. І коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, не буду боятися злого, бо ти при мені, Бог при мені, і твій жезл, і твій посох, вони мене втішать. Як багато місць, які ми бачимо, що коли Бог був з людьми, вони мали радість, вони мали благословіння. Новозаповітні історії кажуть, коли Ісус був на землі, 19 розділ Євангелії від Луки, є така розповідь про Затхея, який хотів бачити Ісуса, який був зневажений в житті, в суспільстві. Його ненавиділи ті мешканці Єрихону, які жили з ним, сусіди. Ті, хто йшов за Ісусом, також ненавиділи Його, але Він хотів бачити Ісуса. Він заховався далеко на дереві в листю. І коли Ісус підійшов, Він поглянув догорі і каже, скоріше зійди звідти. Я хочу бути в тебе вдома. Я хочу бути з тобою. Я хочу, щоб ти отримав те, чого ти до цього часу не маєш. І Він поспішно зійшов і ввів Ісуса додому. І його життя змінилося. Життя скупого, жадного, несправедливого злодія Захея, який обдирав своїх тих земляків. Воно змінилося. Він каже, я поверну в четверо кожному, кого я образив, кого я обібрав. Половину того, що я набув, справедливо заробив, я поверну, дам бідним. Життя його змінилося. Як часто сьогодні ми декларуємо зміну, ми декларуємо присутність нашого Господа в нашому житті тільки на словах. А життя часто наше не міняється. Улюблені, згадаймо ще одного молодого чоловіка. Марка, 10 розділ, Івана від Марка, 10 розділ, де молодий юнак підійшов до Ісуса. Він підбіг, впав перед ним, назвав його добрим вчителем і каже, що я маю робити, щоб я був там, в Царстві Божому?
Він каже, вчини заповіді. І він каже, я все це зробив, зберіг з свого дитинства, з юнацтва, з малку. Ісус поглянув на нього з любов'ю. Поглянув на нього з любов'ю і побачив, що дійсно він сказав правду. Але ще йому сказав одне. Одного бракує тобі. І ось тим одним цей молодий юнак не зміг розійтися. Не міг розлучитися. Воно глибоко було в його серці. Він вибрав інше, аніж Бога. Бо Ісус сказав йому, піди зроби це, приходь і слідуй за мною, будь зі мною. Можна багато прикладів ще приводити, але я хотів би запитати кожного з нас, хто сьогодні чує Слово Боже, хто чув про світло Різдва пісню, чи це світло Різдва сяє в твоєму серці, чи радість Різдва з того, що Господь є з тобою, є в твоєму серці. Чи, можливо, ти далекий сьогодні? Чи, можливо, ти як той багатий юнак, який підходиш, приходиш на ці служіння, повертаєшся, виходиш в любі двері і йдеш геть від свого Господа? Дорогі мої друзі, чи радість Різдва стала реальною радістю вашого життя і мого життя? Я хотів би, щоб ми, подібно як ті пастухи, почули і прийшли. І багато з нас, більшість з нас, почули і прийшли. Були люди, яким потрібно було дослідити взагалі у Всесвіті, що робиться в небі. Це мудреці, які побачили зорю, зрозуміли і прийшли, і поклонилися по збігу часу. Хтось із нас так довший час ходив, але зрозумівши, прийшов, схилився перед Господом і отримав цю радість. Присутності Божої, радість Різдва. Але як часто в грудях людей б'ється черстве, жорстоке серце, як подібно билося в Ірода, як подібно билося в тогочасних релігійних людей, які чули, які почули, що народився цар юдейський. Ми бачили зірку, яка на сході з'явилася. Але вони не пішли поклонитися. Взагалі, Ірод задумав зле убити ось цього народженого царя юдейського, щоб ця радість Різдва була вбита. Але Бог, ми чули, Бог по-своєму планував, і Він зберіг нашого Господа Ісуса Христа. І Він сьогодні і повіки живий. Тож нехай Господь поблагословить кожного з нас. Син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Ісус Христос, Він є тим Сином людським. Він прийшов, щоб дати радість Різдва в наші серця. Він прийшов, щоб дати радість прощення, радість спасіння, радість вічного життя, радість повсякденного і повсякчасного перебування з нами. Дорогі друзі, якщо ти є сьогодні в домі молитви, який ще стоїш на роздоріжжі, якщо ти чуєш Слово Боже і постійно відвертаєш свій погляд, ти повертаєшся далі і далі від Нього, ти маєш небезпеку загинути. Сьогодні радість Різдва Христового, вона наповняє серця багатьох людей. Серця світло Різдва Христового наповняє серця людей. Ти маєш прийти до Ісуса, ти маєш прийняти Його як свого особистого Спасителя, а Йому, який залишив небо, який залишив славу ангелів, залишив Отця Небесного. Нехай буде слава, поклін, алілуя навіки, амінь. Схилившись, помолимось. Господи, хто приймає себе свою жертву.